Окупанти обстріляли Запоріжжя ракетами С-300. Сталося це близько першої години ночі. Травмованих немає. Ворожа ракета влучила в адмінбудівлю на території острова Хортиця, повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Три ракети були випущені по місту Запоріжжя з напрямку Токмак. За попередніми даними, втрат серед цивільного населення немає. Дві ракети попали по базі відпочинку Дніпро, зруйнували приміщення їдальні. Одна ракета впала в річку Дніпро. На запорізькому напрямку, за словами Олексія Дмитрашківського, ситуація не змінилася. На сьогоднішній день активних дій окупантів немає. Натомість ворог активно проводить ротацію своїх військ, які знаходяться на запорізькому напрямку. Людей, які ротовані, відправляють на Бердянськ, розміщають їх на базі відпочинку в Бердянську, де вони проходять відновлення. Активно далі продовжують накопичувати сили та техніку на даному напрямку.